Чи можливо економити на проїзді у громадському транспорті Тернополя? Чиновники міськради запевняють, що так, оформивши соціальну картку тернополянина. Як, коли і для кого вона даватиме знижки, з'ясуємо сьогодні у нашій програмі. Це програма «На часі». Кажу вам доброго вечора і відрекомендую гостя моєї студії. Поруч зі мною Ігор Мединський, начальник управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради. Доброго вечора, пане Ігорю. Власне, кажу глядачам, що працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25 25 97, номер телефону ви будете бачити на своєму екрані. Тож, якщо тема цікава, телефонуйте та запитуйте. Ну, власне, давайте розпочнімо з того. Кажуть, що з 1 жовтня проїзд у громадському транспорті зросте. Спростуємо чи підтвердимо цю інформацію? Ну, я, звичайно, про таке не знаю, тому що не готується проєкт рішення на фактично зміну тарифу просто цього, який сьогодні діючий, тобто 3 гривні в тролейбусі і 4 гривні в режимі маршрутного таксі в звичайному режимі. Сьогодні, власне, коли буде електронний квиток, а він буде з 1 жовтня, відповідно, що буде диференційований тариф, а він є для того, щоб якимось чином стимулювати наших тернополян, як пільговиків, як учнів-студентів, так і мешканців нашого міста, які користуються громадським пасажирським транспортом, для того, щоб вони подавали свої анкети, заяви, і щоб вони виготовляли свої, для них виготовляли на підставі цих анкет електронний квиток, соціальна карта тернополянина. Власне, чому я запитала про вартість 1 жовтня, тому що спочатку ж треба зрозуміти, яка мета, так, яка мета того, що ми маємо йти оформляти ці соціальні картки. Якщо начебто нічого не зміниться, вартість не зросте і нічого не трапиться, тоді, ну, поки що начебто немає необхідності. Тому саме це запитання я вам поставила першим. Ну, ми спробуємо з'ясувати, чому, для чого і що потрібно, але давайте перше роз'яснимо, тому що до цього часу діяла така, ну, так звана паперова соціальна картка тернополянина. Я так розумію, що тепер вона втрачає будь-яку свою дію, і тепер ми лише говоримо і розраховуємо на іншу картку пластикову, яка також називається соціальна картка тернополянина. Так, однозначно, але найбільша і вагома роль, основа цього електронного квитка, соціальної картки тернополян на це проїзд в громадському пасажирському транспорті. Тобто я правильно зрозуміла, що попередня вже не діє? Я не можу сказати про це, тому що до цих соціальних карт, тобто моє управління, я як начальник управління, не маємо жодного відношення. Ну, ми запитували начальника управління соціальної політики Тернопільської міської ради, кажуть, що в принципі призупинена дія, тому що там термін був на рік продовжений, поки що вона начебто не діє, і мова буде йти лише про цю єдину соціальну картку електронну, ажіотаж навколо якої останніх кілька днів триває, тому що намагаються якомога швидше її оформити. Тож давайте про те, це, так я розумію, проїзний документ. Однозначно. Я хочу ще раз наголосити, правильна назва цього документу буде електронний квиток, соціальна карта тернополянина. Чому так названо? Тому що тернополянин і тільки тернополянин, або учень-студент, який навчається в наших вишах або школах, або працівники, які працюють в місті Тернополі і нададуть свою трудову книжку і довідку з місця роботи, що вони дійсно працюють в Тернополі. Звичайно, що такі пасажири чи люди будуть мати право їздити по тарифу, який діє сьогодні. Тобто 3 гривні тролейбус, 4 гривні автобус. Якщо ж в силу вступить електронний квиток, а це з 1 жовтня, зрозуміло, буде диференційований тариф дворівневий на початку. Я поясню, що це буде означати. Коли буде електронний квиток, цей соціальна карта тернополянина, звичайно, що буде тариф такий, як сьогодні діє. Тобто, якщо людина такого не буде мати електронного квитка соціальної карти тернополянина, то якщо доведеться платити готівкою, то звичайно, що тариф буде в тролейбусах 4 гривні, а в автобусах буде 5 гривень. Якщо для учня-студента аналогічна ситуація, він буде платити або 4, або 5 гривень. Тобто, я
дуже раджу, щоб учні-студенти за допомогою своїх навчальних закладів обов'язково оформили ці анкети-заяви, якщо вони хотіли би на проїзді в громадському пасажирському транспорті в нашому місті Тернополі економити ту гривеньку, яка протягом місяця може назбиратися в десятки гривень, то зрозуміло, що це обов'язково потрібно заповнити і отримати. Тобто, чи правильно я розумію, що таки з 1 жовтня, хто не має цієї картки... А буде платити готівкою, то тариф в нього буде вищим. Тобто, 4 в тролейбусі, 5 в автобусі, тобто на гривеньку. Але... Тобто, це вже за місяць. Вже за місяць, хто не встигне так оформити, треба буде платити 4 і 5 гривень, відповідно, в тролейбусі і в маршрутному таксі. Ось таке нововведення. Як зекономити на проїзді, ми говоримо зараз. Потрібно оформити соціальну картку 25-25-97, номер нашої студії. Якщо ви ще не приєдналися, говоримо ми про транспорт. Прошу тему нашої розмови вивести на екран і продовжимо нашу розмову. Я хочу також сказати і доповнити до своєї розмови, що з 1 жовтня буде дворівневий тариф, з 1 січня буде трьохрівневий тариф. Тобто тільки тернополянин або тільки студент, який в нас і учень навчається, які будуть мати електронний квиток, соціальну карту тернополянина, будуть платити по тому тарифу, який сьогодні діючий – 3 гривні в електро і 4 в автотранспорті. З 1 січня буде тариф, хто не є тернополянином, хто не є студентом, хто не працює в місті Тернополі, не буде мати електронного квитка, зрозуміло, що буде трьохрівневий тариф. Тобто, готівкою треба буде платити в тролейбусі 5 гривень, в автобусі 6 гривень. Якщо не мешканець міста Тернополя, він зможе собі купити електронний квиток, але без додатку соціальна карта тернополянина. І тоді ціна буде 4 гривні в тролейбусі, 5 гривень в автобусі. Для тернополянина, який буде мати електронний квиток, соціальна карта тернополянина, буде тариф той, який сьогодні діє. Тобто 3 і 4 гривні. Чому так зроблено? Давайте зараз поговоримо чому, але спробуємо прийняти телефонний дзвінок. Якщо ви ще є на лінії, доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Алло, я запитуюсь. Так. Для пенсіонерів що це є? Яка потрібно теж... картку тернополянина. Ми зрозуміли, дякуємо. Давайте дамо відповідь. Пенсіонер і пільговики. Тому що ми бачили, що управління соціального захисту штурмували спочатку пільговики, так? Пенсіонери і люди пільгових категорій. Власне, якщо подивитись так об'єктивно, ми розуміємо, що законодавство забезпечує їм пільговий проїзд, так? Ну, пенсіонерам в певному числі, так? А пільговим категоріям деяким взагалі всім безкоштовно. Для чого тоді оформляти певну картку, якщо їм і так буде безкоштовний проїзд, гарантує законодавство? Хочу сказати, що дійсно законодавство гарантує нашим пільговикам пільгові проїзди. Але і законодавство дає право місцевому органу самоврядування визначатися, в якій кількості надавати цей пільговий проїзд. Тобто, чи 10 їздок в місяць, чи 20, чи 30, чи 40. Завдяки позиції міського голови Сергія Віталійовича Надала, то жодних обмежень в кількості поїздок для будь-якого пільговика не буде. Друге, сьогодні ж ми маємо закони, які дають право пільгового проїзду. Ну, це учасники бойових дій, ми розуміємо, це там інваліди. Але пенсіонерам за віком немає закону, який би надавав право на пільговий проїзд. І є тільки постанова. Але, знову ж таки, було дано доручення Сергію Віталійовичу, щоб і всі пільговики, і всі люди пенсійного віку мали право на електронний квиток, соціальну карту тернополянина, при тому, щоб вони її мали безкоштовно і... вона ж все ж таки коштує 57 гривень, щоб тих 57 гривень
тих 57 гривень буде компенсувати місцевий бюджет за всіх наших пільговиків. Як пенсіонерів, так, як всіх пільговиків. Ми про це ще поговоримо. Але зараз лише пенсіонери в кількості трьох можуть безкоштовно проїхатися маршруткою, так, в зв'язку з цими змінами. Тобто всі зможуть безперешкодно і безкоштовно їздити? Чи знову ж таки, щоб тут ми вже з'ясували? Я хочу щоб сказати, щоб мене зрозуміли тернополяни і наші пільговики. В нас є пільговиків, понад 60 тисяч. 60 тисяч, так, ми знаємо. Я не буду нічого говорити, тільки я говорю, що по 3 гривні, найдешевший проїзд – це в електротранспорті. 3 гривні він, так? Якщо взяти, щоб дві їздки кожен пільговик, тобто з тої 61 тисячі, здійснював дві поїздки щодня. Це 6 гривень в день на 60 тисяч помножити і помножити на 365 днів. В рік ця сума виходить десь в межах 100 мільйонів. Я розумію, що це великі витрати. Наступне. Тобто, наступне. Що буде для пенсіонерів? Знову ж таки, це сама ситуація, що в числі трьох в одній маршрутці. Далі хочу продовжити думку, щоб мене зрозуміли. Ми сьогодні дійсно маємо таку ситуацію, що ми могли собі дозволити тільки виділити субвенції на електротранспорт і виділити на 25 автобусів тих, там, де не курсує тролейбус, щоб зрівняти людей, ті, які мають тролейбус, і ті, які не мають тролейбуса, мають мати соціальний автобус. Ми це зрівняли, але нам хватило, тобто нам це бюджету міському, тільки на 25 автобусів. Сьогодні ми чому вводимо електронний квиток? Що дасть він? Дуже багато позитивів, в тому числі і для пільговика. Ми за 18-й рік побачимо, скільки в нас їздить пільговиків, яку потрібно бюджету суму виділити, і відповідно ми на 19-й рік, я думаю, з 19-го року почнемо, про те, щоб все ж таки нашим пільговикам надати можливість у всьому громадському пасажирському транспорті їздити без жодних обмежень, щоб не було цього, а можна, а є третій. Так, тобто у вас 18-й рік для того, щоб порахувати. Однозначно. І, можливо, в 19-му всі пільговики і всі пенсіонери будуть їздити безкоштовно. Але з 1 жовтня ті пенсіонери, зараз ми будемо говорити, як картку оформити, які оформили і мають картку, в числі трьох знову ж таки будуть їхати, чи всі безкоштовно? Поки що так. Поки що так. Для пенсіонерів так, без як змін. Все, як є, так все і лишиться. Змін. Тільки, ще говорю, до Нового року з 1 жовтня будуть платити ті ж готівкою на гривеньку більше. Але з 1 січня ми даємо дуже багато часу, щоб на собі 2 гривні. Так? Тобто різниця буде на 2 гривні, але не тернополянин, або той, який не буде мати соціальної електронного квитка, соціальної карти тернополянина, буде платити на гривню дорожче. Ми це впродовж ефіру будемо повторювати. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. Якщо ви ще на зв'язку, вибачте, що ми так довго вас не включали до ефіру. Доброго вечора. Запитуйте. Добрий вечір. Так, запитуйте. Степан Миколайович мене звати. Так. Скажіть, будь ласка, таке питання. Чи карта тернополянина буде впливати на автостоянки, оплату за парковку? І чи є пільги для інвалідів? Однозначно, на парковці. Однозначно, що можна буде цією соціальною картою розраховуватися за місця для платного паркування. Але пільга. Але це в процесі. Пільга знижка. Однозначно сьогодні, пробачте, не можу сьогодні достеменно сказати, як буде з пільгою, але для інвалідів у нас на кожній парковці, там де платна парковка, відведені місця для паркування безоплатно. І в принципі закон говорить не менше 10%, але якщо є, наприклад, там 7 місць, то 10% не виходить одне місце, то все рівно ми робимо, щоб там було як мінімум на будь-які платні, якої не ми зрозуміли, щоб було платне місце. Ми зрозуміли. Тобто цією карткою тернополянина можна буде розрахуватися за паркування, але з певної знижки на оплату не буде, тому що власне є для інвалідів місця для парковки безкоштовні. Це перше, так. Я хочу сказати, що маємо розуміти таку річ,
що якщо ми маємо вже легковий автомобіль, якщо ми маємо чим його, за що його купити, за що заправити, і за що інші речі ми там. Ми зрозуміли, але нам би дуже хотілося, щоб автомобіль вже в теж купляти. В цей час не був для нас розкішю, а предметом необхідності. Так? Тому вже, я думаю, що наша Україна і українці вже мають право так вважати, і все одно десь право на економію в нас ніхто не забирав через те, що в нас є автомобіль. Давайте послухаємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Так. Я звертаюся з таким питанням. Я інвалід другої групи, і я дуже мало ходжу, я майже не ходжу. Але як потрібно кудись в поліклініку, чи в зубну, чи в таку, то я все одно виїжджаю, а й на таксі я не можу їхати, бо я проживаю одна, пенсія в мене невелика, і я думаю, як мені з тою соціальною карткою бути з тернополянина. Ми вам дуже дякуємо за запитання, і я хочу, тому що, власне, в нас є невеличкий коментар начальника управління соціального захисту населення пана Володимира Сулими, де він дещо відповідає на ваше запитання щодо оформлення також картки. Давайте ми послухаємо його коментар, прокоментуємо тут, і, власне, якщо не повністю відповімо, то вже тут в ефірі проговоримо. Прошу відеокоментар до ефіру. Безумовно, що є громадяни, які по стану здоров'я не можуть прийти до нас. Це, як правило, інваліди, це люди такого старшого віку, що їм важко прийти. То ми передбачити відповідно робоче місце, окреме робоче місце, де може хтось інший прийти, взяти з собою документи, значить, цієї особи, фотографію або, у крайньому разі, паспорт. Ми, відповідно, з тих документів заповнюємо анкету, а вже фотографію ми скануємо, чи з паспорта, чи з іншу фотографію, і відповідно переводимо на програмний комплекс, переводимо на анкету. Тобто це питання також вирішено на сьогодні. Тому хто не може прийти, якому важко прийти, то за них може прийти хтось інший. Сьогодні ми акцентуємо увагу на пільгових категоріях громадян, але якщо хтось прийде, скажімо, з іншої категорії, то безумовно, що ми готові прийняти також. Якщо немає відвідувачів, то, скажімо, це в кінці дня, то з 16 до 17 години там залишалися чергові. Але вчора якраз так сталося, що в кінці дня прийшло дуже багато людей. То сьогодні ми цю ситуацію поправили. І не буде вже чергові, з 16 до 17 години, а всі працівники будуть приймати до 17 години. Бачите, ми так розуміємо, що, власне, вже на зразу на кілька запитань відповів в коментарі начальник управління соціальної політики про те, що можна оформити таким чином, щоб хтось інший прийшов за вас, здав документи щодо пільгових категорій. Ми зараз скажемо, що де можна ще оформити соціальну картку, але зазначили вже, що в першу чергу управління соціального захисту орієнтується на пільгові категорії. Власне, так ми розуміємо, що на цих 60 тисяч в першу чергу, аби вони оформили цей документ, але якщо ви не в числі пільговиків, то також можете прийти, вам там не відмовлять. І, власне, про те, що були черги, були ситуації, що довго довелось тернополянам чекати в черзі, то, кажуть, що поки що 9 людей працює, начебто черг вже немає. Давайте послухаємо ще один дзвінок і, можливо, разом вже відповімо на всі, коментуємо. Так, доброго вечора. Доброго вечора. Мене таке питання до вас. Я мешканка Великих Гаїв. 25 років працюю в Тернополі. Кожен день доїжджаю. У мене немає картки тернополянина. Скажіть, будь ласка, чому я маю платити більше за проїзд, ніж інші? Дякуємо за запитання. Тут давайте, власне, про те, з пропискою, без прописки, як кому будуть оформляти. На перших початках стояло питання про те, що хто не прописаний в місті Тернополі, то зрозуміло, що не зможе отримати соціальної карти тернополянина. Але, знову ж таки, довго це питання обговорювалося, і все ж таки дав доручення Сергій Віталійович Надал про те, щоб всіх людей, які працюють в місті Тернополі,
Також, щоб вони отримали соціальну картку. Тобто, їм достатньо прийти і подати документ такий, як виписка з трудової книжки, тобто зроблять ксерокопію, а також дати довідку з місця роботи, тобто, що вони в Тернополі працюють, і проблеми завершені. Ви будете мати електронний цей квиток, соціальну карту тернополянина. Проблем з тим немає. Тобто підтвердите, якщо, що ви так, працюєте у Тернополі. В працюючих людей, які працюють в місті Тернополі, проблем немає щодо отримання електронного квитка соціальної карти тернополянина. Лише потрібно довідку з місця роботи, що працює в Тернополі, і відповідно мати з собою трудову книжку. Що стосується першого запитання, яке задала інвалід другої групи і таке інше. І інші, які є в такій ситуації, я хочу сказати, що не переживати, не квапитися, тому що зараз ми, крім управління соціальної політики, вже надаємо такі послуги в ЦНАПі, Центрі надання адміністративних послуг, який знаходиться по вулиці Острозького, і вже сьогодні, я думаю, десь в 5-6 ЖЕКах також працюють такі приймальні. Давайте, поки ви це будете нам казати, я попрошу, щоб нам включили відеоінформацію про управління соціального захисту, де ми будемо бачити, що невеликі черги сьогодні є, власне, так в управлінні, і так можна туди йти також, якщо готова відеоінформація, то я прошу її пустити. Бачите, ну, тобто, власне, не надто багато людей. Знаємо, що в ЦНАПі майже нікого немає. Так, ми сьогодні ходили, дивилися, що так, там черг майже немає. ЖЕКи вже працюють, ЖЕКи, 5-6. Так, десь в межах 5-6 ЖЕКів вже сьогодні приймають людей. Я думаю, що до середини вересня, тобто за 2 неділі, ми будемо мати, що будуть всі ОСББ, всі ЖЕКи приймати отакі заяви, анкети, і жодних проблем не буде. Але я хочу сказати, щоб все ж таки люди не барилися, але йшли і писали ці заяви, анкети. Ті, хто трошечки проблеми з здоров'ям, то почекати ще, коли в вашому ЖЕКу чи в ОСББ відкриється такий приймальний пункт, що Непевно, стосується заповнення. І до вас прийти, так, я так думаю, що можна узгодити таке запитання. Без жодних проблем. І останнє. Будь-який пільговик, будь-який учень-студент, будь-який мешканець Тернополя, будь-хто, хто працює в місті Тернополі, має право і може звертатися будь-куди, чи в управління соціальної політики, чи в ЦНАП, чи в ЖЕК, чи безпосередньо до оператора електронних систем, це який надає оці послуги, будь-куди звертатися, і будь-кому повинні прийняти заяву, анкету, і відповідно в термін до 20 днів видати цей електронний квиток, соціальну карту тернополянина. Ну, власне, напевно, треба таки поспішати, тому що 20 днів є термін, сьогодні 1 вересня, зміни діють, подорожчання для тих, хто без такого квитка з 1 жовтня, тому ми маємо місяць, значить, аби не переплачувати хоча б кілька днів, то потрібно протягом 10 днів написати таку заяву. Так, якщо ми зараз порахуємо, то зорієнтуємося, що, в принципі, якось так. Ще не знати, яка буде ситуація з тим, як видаватимуть ці картки, тому що це ж в нас 250 тисяч тернополян, з них 200, напевно, захочуть і мають право на таку картку, ну, можливо, 150. Тобто це величезна кількість людей. Давайте послухаємо перший телефонний дзвінок, потім будемо далі продовжувати розмову. Доброго вечора. Алло. Алло. Так, я вас чую, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. А в мене таке запитання. Перша група інвалідів користується пільгами в проїзді, так? І для них раніше був ще пільговий проїзд по супроводу супроводжуючого. І як тепер буде то все здійснюватися, якщо картка є адресною з фотографією, а супровід тоді як буде здійснюватися? Дякую. І друге запитання до пана, чи ви користуєтеся транспортом міським, чи не користуєтеся? Дякую вам за запитання. Давайте спершу на друге дамо відповідь. Ну, звичайно, що я рідко користуюся громадським пасажирським транспортом, але користуюся. Більше я користуюся своїм приватним автомобілем. Бо якщо щиро сказати, все те, що мені потрібно по роботі
протягом дня зробити, проконтролювати і таке інше. Якби я все пішком або бігом, або в громадському, я думаю, що дуже серйозно я би не встигав і не знаю, що б я встигав. Бачите, цікаве тому... було запитання перше. Я, наприклад, не знала, що супроводжуючому також безкоштовно був проїзд. Що стосується супроводжуючого? Супроводжуючого, зараз ми, от сьогодні я вже більш детально опрацював проєкт рішення і додаток до проєкту рішення, що стосується правил надання послуг електротранспортом і автобусним транспортом, автобусами. Зрозуміло, що є дуже ще багато питань, на які я ставлю сам собі запитання, а як би було найзручніше і найоптимальніше для пасажира. І поки що не у всіх випадках... Це питання не пропрацьоване ще. І не у всіх випадках я його знаходжу. Але... От, наприклад, те, як сказав дозвонювач, так? Дозвонювач, він сказав про те, а як бути супроводжуючим. Однозначно, що в правилах надання послуг громадським пасажирським транспортом, чи авто, чи електро, ми обов'язково цей момент оговоримо, тому що не тільки знають наші пільговики свої права і законні права, але й ми достеменно їх знаємо, можливо, і навіть більше. Тому кажу, що ми обов'язково це питання не оминем, і воно буде обов'язково враховане. Також було таке питання, наприклад, я думаю, якщо нас чують учасники бойових дій, не тільки АТО, а всі учасники бойових дій. Ну, наприклад, він тільки що приїхав з фронту, сідає в громадський пасажирський транспорт в нашому Тернополі, він не знає, що діє електронний квиток. Але в нього є посвідчення учасника бойових дій. То я думаю, що також ми в правилах якби закладемо норму про те, що його посвідчення буде дійсним. Але окремо тільки учасникам бойових дій, що його посвідчення буде дійсним для пільгового проїзду. Може добре. Бути так, що зрозуміло. Може приїхати. Наскільки я розумію, що в нас є... Кожна оця картка буде персоніфікована, так однозначно. І буде бачити, чи цей валідатор, чи де воно буде сканіруватися, що це пенсіонер, це інвалід, це учасник бойових дій їде, тобто все буде зафіксовано. Однозначно. Так, але якщо приїхав до Тернополя інвалід з Бережан, так, чи учасник бойових дій з Вінниці, де законом передбачено, що він всюди їде безкоштовно, так, то і він не має такої картки. І інвалід також можна, тобто тут також передбачено. Звичайно, що так, законом він має право, але ви знаєте про те. Так, він без картки. Йому доведеться оплачувати за проїзд. Однозначно, тому що внесені зміни і доповнення до законодавства, і особливо для міста Тернополя, так як ми ці зміни були під наш пілотний проект впровадження електронного квитка. Чекайте, тому... Але є закон України, який вищий за будь-які рішення міської ради. І цей самий закон сказав, що вносяться зміни і доповнення, коли введений електронний квиток, відповідно, має мати пільговик електронний квиток. Так. Тобто той закон. Люди з району, да. Інваліди, пільговики без електронного квитка, якщо вони не тернополяни чи не працюють у Тернополі, все будуть платити. Однозначно. Однозначно, що так. І це дозволяє закон України також. Дякую за відповідь. Давайте послухаємо додзвонювача. Доброго вечора. Алло. Так. То ви до мене говорите, так? Так, запитуйте. Значить, така справа. Юрій Борисович, 67 років, інвалід другої групи, довічник. От скажіть мені, будь ласка, в міській раді то вороги видно сидять. Ви бачите, де розположили той собес, що пішов і сконав по дорозі до того собеза? А ви візьміть Соколовського з КГБ, виженіть, міська рада, туди, на той алярм, а сюди, ближче до остановки, поставте собес, щоб люди могли добиратися живими і здоровими. Так, ми вам дякуємо за запитання. У вас є питання щодо транспорту? Це тому, що це щодо транспорту.
Ну, я ж сказав, що буквально до двох неділь у всіх ОСББ і всіх ЖЕКах будуть відкриті ці пункти, де ви зможете заповнити анкету, заяву, подати всі свої дані. Це місце проживання також центр надання адміністративних послуг, по-моєму, також на Острозького в центрі. Там також можна оформити. Ну, тут нема проблем. І не буде, точніше, проблем. Ну, я думаю, що не лише щодо картки запитував наш додзвонювач. Я хочу повернутися до, можливо, цього вислову вашого. Ну, як же ж бути з цим, з пільговиками інших районів, інших громад? Ну, хочу нагадати про те, що комісія, яку очолював Сергій Віталійович Надал, запрошувала всі громади в радіусі 20 кілометрів навколо міста Тернополя запрошила в свою громаду. І вона говорила, що будете користуватися і охороною здоров'я, знаємо, і транспортом, всім. Вони не хотіли. І навчання в дитсадках платне для іногородніх. Я кожен розумію, захищає свою громаду. Тепер також. Але ми зараз говоримо, власне, не лише за прилеглі села і громади. Ми говоримо, навіть в мене дідусь з Борщова, учасник бойових дій, і він до мене часто приїжджає. І я не хочу, щоб він тут платив, тому що йому закон гарантує безкоштовний проїзд в громадському транспорті всюди. І, ну, тобто, для мене це, скажімо так, я вперше від вас щойно почула, що він буде платити, тому що він не тернополянин. Також я говорю про всіх українців, які приїжджають в гості, чи мають тут справи. Ну, тобто, вони не мали би платити. Я хочу згідно пояснити, чому. Тому що ті, хто працюють в місті Тернополі, платять податки в нас бюджет, вони хочуть, щоб цей бюджет слугував Тернополю і слугував так, своїм розумію, мешканцям. Але є закон, Да, я ж кажу, і є закон також, який дозволяє місцевим громадам отакі речі встановлювати. І нам в тому числі він дозволив, так як це пілотний проєкт по місту Тернополю і ще три міста крім нас. Ще... І це є законно. Ну, напевно, так, я розумію. Тобто був прийнятий закон про електронний квиток, де прописані ці всі норми. Зміни були внесені в 10 законодавчих актів, в тому числі і в найперше в пільгових. І закон про місцеве самоврядування у всіх пільгових законах, які надають право пільг пільговикам і цивільному кодексу. Тобто все це було змінено. І зрозуміло, ну, що... я вірю вам, що це законно, тому що ви, певно, не зробили, якби це було незаконно, тому не буду сперечатися, якщо так, то вже, ну, так, як є. Давайте послухаємо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло. Алло. Так. Добрий вечір. Доброго вечора. Це житель з Тернополя. У мене виникло питання, чому пан Мединський не своєчасно повідомляє нас, людей, щоб отримати картку відповідно споживача. І крім цього, зробити все належне для того, щоб людина своєчасно могла отримати ту картку і могла відповідно не переплачувати... користуватися відповідними пільгами. Так, не переплачувати громадські... І тому виходить, що пан Мединський хоч завідує тим управлінням транспорту міського, але він фактично не активно допомагає людям в тому, щоб зробити це скоріше. Бо бачите, навіть має приватне авто. Ми зрозуміли. Це людина, дякую, яка тільки думає про себе, а не про людей. Дякую. Ми зрозуміли ваше запитання. Ну, знову ж таки, як я сказала, що авто в нас, на щастя, вже не є розкішю, а предметом необхідності. Але я би хотів навіть сказати і інше, як що в мої роки не мати вже свого приватного авто, де сьогодні вже люди, які мають по 25 років, мають приватне авто, а в мої руки не мати приватного авто, то треба, ну, підозру якусь висловлювати, чи що, мабуть, в житті трутним був, чи якось, я навіть не можу сказати. Ну, але давайте, але власне, інше, я хочу сказати, всі умови створюються і до кінця будуть створені. Не треба хвилювань, не треба переживань. Все буде своєчасно людям, особливо пільговикам, це учням, студентам і пільговикам, роздано. І також буде роздано тернополянам. Ніхто якихось крайнощів не буде, в якісь крайнощі не буде впадати. Все буде контрольовано, все буде відстежено, скільки людей отримало, скільки ще треба отримати, скільки перенести часу треба, щоб решта отримала. Тобто не хвилюйтеся, але
робіть цей електронний квиток. Тобто, дивіться, ми знаємо, що в управлінні соціального захисту поки що лише 7 тисяч пільговиків лише подали такі заяви, а в нас є 60 тисяч пільговиків. Тобто, ми розуміємо, що поки що всі лише подадуть заяви, поки ці електронні квитки будуть виготовлені. Я так розумію, що ще ніхто не отримав, тому що 20 днів ще не пройшло від першої поданої заяви. Що велика ймовірність, що до 1 жовтня навіть половина тернополян, які хотіли б отримати цю картку, її не зможуть отримати. Ну, погоджуєтеся, що в принципі така ймовірність є. Мова про те, щоб це 1 жовтня стало 1 листопада, можливо, щоб ще не збільшувати? Тому що я розумію, що якщо я не встигаю, я володію цією інформацією, а багато, можливо, тернополяни ще навіть не знали про це, не встигнуть подати, то вже з 1 жовтня я буду платити готівкою 5 гривень в маршрутці, а не 4, як могла би. Є можливість відстрочення? Я хочу сказати про те, що тільки що говорив, ще раз буду повторюватися, що все буде відстежуватися, все буде моніторитися, і відповідно ніяких крайнощів не буде. Зрозуміло. Але ще раз нагадую, інтенсивно, щоб люди заповняли і отримували цей електронний квиток. Ну, затримки з виготовлення цього квитка не буде? Налагоджено, хто його виготовляє? Однозначно, що з самим виготовленням це максимум неділя часу на тих 200 чи 250 тисяч, які нам потрібно буде виготовити. Це не проблема. Це обладнання, яке штампує дуже швидко такі речі. Хоча вони є дуже, як би сказати, захищені. Електронно, щоб ніхто не міг туди добратися на рівні банківської картки і зняти грошей. Але я говорю, не можу я зараз говорити про те, що ну не виробляйте, не потрібно, не спішіть, почекаємо. Пройде п'ятирічка, знаєте, як ми привикли там по п'ятирічках. Якщо наш тернополянин хотів, який платив за проїзд, хотів знати все достеменно. І сьогодні ми робимо все те, щоб тернополянин знав достеменно, скільки заробляють, скільки тратять, чи об'єктивний тариф, чи необ'єктивний. То ми це вже, квиток, ми чек, вже, так. Ми вже до цього прийшли фактично. Лишилося ще дуже мало часу, щоб ми це впровадили і відповідно ми правильно тим регулювали. Так, давайте але послухаємо. Спочатку ще хотіли, тепер вже щось, я бачу. Ну, тому що, розумієте, зміни, то вони завжди все нове, так, воно потрібно пройти психологічний бар'єр. Так, пройдемо. Як кажуть китайці, не дай Боже вам жити в період змін. От бачите, ніби начебто добре, але швидко і дещо навіть радикально з позиції ціни. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Так, будь ласка, запитуйте. Можна звернутися? Так. Я хотів би спитатися, я з приводу цієї оплати на виробіток картки тернополянина. Я живу, працюю в Тернополі і сплачую податки. Як ви говорите, що там податки будуть оплачувати і користуються тільки тернополяни. Чого я маю платити ще тих 57 гривень? Це одне. І друге, в мене дочка студентка, яка в принципі живе в Тернополі, але навчається в іншому місті. Чи їй теж треба оплачувати цю картку тернополяна? І якщо потрібно, то чого? Знову ж таки, тому що вона живе тут. Отих 57 гривень. Я розумію, що це копійки, але Так, зрозуміло, я вам дякую. Ну, перше, власне, нам подав оператор електронних систем, який це така собівартість. Це вартість така. Це вартість, він нам подав кошторис, і там чітко все розписано, на що які кошти йдуть, і там дійсно є 57 гривень вартість цієї цього електронного квитка, цієї карточки. Тобто, якщо ви платите за пільговиків, а це 60 тисяч, це більше 3 мільйонів ви платите з місцевого бюджету. Ясно. Значить, це така собівартість, і люди мають оплатити цих 57 гривень. Вони на карточці чи вони зникають? Вони поки що це є як плата за карточку. А щоб ці кошти були на карточці, то зрозуміло, що потрібно буде поповнювати. Але є така тенденція, знову ж таки, опрацьовуємо. Зрозуміло. Про те, щоб ці 57 гривень зарахувати. Що стосується треба, не треба. Якщо хотіти, щоб був пільговий проїзд, тобто проїзд по найменшій вартості проїзду, то зрозуміло, що потрібно цей електронний квиток, соціальна карта тернополянина. А якщо він вам не потрібний, ви тут не будете користуватися громадським пасажирським транспортом і іншими послугами. Тобто, якщо маєте власне авто і їздите раз в місяць да, громадським транспортом, то можете заплатити не 4, а 5 гривень у маршрутці. І для вас тоді соціальна картка, в принципі, не
є не є потрібною, вкрай необхідною, да. Власне, саме зараз, щоб зараз швиденько до 1 жовтня її зробити. Зрозуміло. За студентку доньку запитав також додзвонювач. Я так розумію, що студентів приписують там, де вони навчаються. Тобто приписка, напевно, не в Тернополі, але живе тут і на вихідні сюди приїжджає. Тут, знову ж таки, немає права на таку картку. Ну, батьки, бачите, батьки тернополяни, вона була тернополянка, зрозуміло, виїхала. Що так. Зрозуміло, що так. Що ні прописки, нічого немає, зрозуміло, що немає права на електронну картку. Значить, завершує навчання, повертається до Тернополя, приписується знову тут і знову має право на таку працююча картку. Людина. Працююча людина. Має право. Ми має зрозуміли. Право. Давайте знову ж таки уявімо ситуацію. Ми вже маємо таку картку. Це там є гроші, так? Там є кількість поїздок. Ні, там є гроші. Там є то гроші. Є своєрідний гаманець. Скільки там поповнили ту карточку, так як мобільний телефон, стільки й розмовляйте, або стільки їздіть. Поповнили Зрозуміло. Там 4 гривні, одна їздка в автобусі, поповнили 8 дві їздки в Тернополі, А в пільговиків вона просто є, її не треба поповнювати. Абсолютно. А пенсіонери? Без обмежень. Пенсіонери мають поповняти, тому що або, ну почекайте, якщо поки що ви кажете лише троє також, якщо вони не входять в число цих трьох і хочуть заплатити. Ви говорите про режим маршрутного таксі? Так. Так. Про маршрутне поки таксі. Поки що обмеження є три. Але ще раз говорю, що протягом 2018 року ми всі обрахунки зробимо. І можливо, ми подивимося, чи бюджет потягне це для того, щоб все ж таки дати можливість нашим пільговикам без обмежень в будь-якому режимі руху рухатися в громадському пасажирському транспорті. Чи прорахували вже систему контролю? Тому що ми можемо зайти, а де буде цей валідатор перед входом чи десь всередині? Ми можемо зайти і не провести, тобто їхати не оплативши. Ну, контроль буде дуже серйозний, контроль буде мобільний, контролю буде багато. Ну і найперший контролер – це буде водій, який буде кожну людину, так як сьогодні, бачити, що вона зайшла, чи оплатила, чи не оплатила. Так само він безпроблемно буде зв'язуватися з службою і попередить, що двоє-троє не оплатило. І якщо вони не відреагують, зрозуміло, що він викличе контроль. І поки доїдуть до наступної зупинки, зрозуміло, що вже їх буде чекати контроль. А штрафи передбачені також? Великі. Можемо назвати? 30-кратний розмір. Тобто, власне, якщо ми зайшли, і якщо ми карточку забули чи ще щось, тоді ми оплачуємо готівкою. Да. В іншому випадку можуть бути неприємності. Значить, власне, ми зрозуміли, що це на тролейбус і на автобус. Маємо ми ще багато бліців щодо того, як реагують тернополяни, і багато хто ще не знає, для чого потрібна ця картка. Ми не маємо вже часу включити до ефіру, але повірте мені на слово, вони говорять про те, що сусіди кажуть, що треба зробити, і ми робимо, бачили по ТТБ, що треба зробити, та й ми робимо. А що ви надаватиме, ми поки що не знаємо. Але кажуть, що окрім проїзду, ще будуть якісь знижки. Поки що ви говорили про те, що може бути ще якась додаткова послуга, чи може бути цією карткою розрахуватися де-інде, так, в магазині, можливо. Це ж картка, скажімо, з грішми нашими. Так, і я думаю, що це буде перший етап чи перший крок – це електронний квиток. І там, мені здається, основа буде закладена. Після цього, я думаю, що буде подальша робота з оператором електронних систем. В тому напрямку ми будемо чути, що ще хотіли би люди, щоб з цієї карточки можна було куди ті кошти дівати. Чи на оплату комунальних платежів, чи на оплату інших речей там в магазині, таке інше. Тобто ми будемо думати, це все, я хочу сказати, дуже нове. І в нашому місті Тернополі, по всій Україні вперше і першими. Тому ми йдемо, туруємо тяжкий шлях на підставі того, що нам сказали наші громадяни. Ми хочемо здисциплінувати, як пасажира, так само і найперше це перевізника водія. Для того, щоб знати, що цей точно скільки отримав, а цей точно оплатив. І куди ці гроші, і чи об'єктивний той тариф, і чи сплачуються податки. Все абсолютно. Це все витягнемо на берег. Дивіться, ну так ще практично, чи правильно я розумію, бо зараз ми їдемо в тролейбусі, кондуктор має такий валідатор в себе, і вона проводить карткою і отримує певний квиток чек. Це щось подібне буде тепер, але ми окремо будемо самостійно, кожен буде проводити по такому валідатору і отримувати чек. Якось так буде виглядати? Так, кожен буде мати персоніфікований з фотографією, всіма даними, які будуть занесені на
цю карточку. І такий ж валідатор, як вони мають аналогічно. Ці кондуктори. Він валідатором торкнеться до, вірніше, електронним квитком торкнеться до валідатора, витягне квиточок і ним поїде. І якщо він торкнеться і там немає коштів, відповідний буде звуковий сигнал, водій буде знати, що не оплачено, і нагадає оплатити готівкою. Якщо пасажир відмовиться, зрозуміло, що його буде чекати однозначно контроль. Ну, бачите, вже так сподіваємося, що до 1 жовтня якомога більше хоча б пільгових категорій зможуть виготовити цю пластикову картку. Але, наскільки я знаю, що якщо навіть і не встигнуть, то до Нового року чи завжди можна з пільговим посвідченням їхати, не провівши цією карткою. Тому що, власне, пан Володимир Соломанов сказав про те, щоб пенсіонери, пільгові категорії не хвилювалися, тому що посвідчення – це також є… Я розумію, що ви хочете від мене почути то, що та, нічого не робіть, не турбуйтеся, будемо продовжувати протягом п'ятирічки. Ні, не почуєте. Треба оперативно, швидко виготовляти електронний квиток соціальної карти тернополянина. Коли вона запрацює в рамках повного діючого законодавства, ми скажемо, але не сьогодні. Але сьогодні кажу, що обов'язково виготовляти. Ну, бачимо, які новини. Десь і я для себе дуже відкрила багато нового. Те, що якщо не встигну, так, то вже з 1 жовтня буду платити на гривню більше за проїзд. Якщо і до Нового року буду байдикувати і знову ж таки не встигну, то на 2 гривні більше платитиму за проїзд. Значить, це 5 гривень в тролейбусі і 6 гривень в маршрутці. Тому потрібно поспішати і виготовляти такі соціальні картки тернополянина, такий електронний квиток. Не пощастило тим, кому, хто не працює і не проживає в Тернополі, а тут гостює, тому що так чи інакше ви будете платити більше, ніж корінні тернополяни і ті, хто тут працює. Я все правильно зрозуміла. Поки що так, як є, чекаємо 1 жовтня і поспішаємо. Як бачите, що в управлінні соціального захисту черги не надто великі. 9 людей постійно працює на місці і приймають документи. До речі, документи, паспорт потрібно, так? Фотографію зроблять там. Там є камера. Потрібно мати, якщо це пільговик, посвідчення пільговика, ідентифікаційний код. Всі проблеми. Там дуже швидко фахівці допомагають під диктовочку швиденько це все зробити. Жодних проблем немає. Жодних. Для і не буде. Для пільговиків безкоштовно, для всіх інших 57 гривень потрібно буде заплатити. Власне, чекаємо, поки усі ЖЕК запрацюють оперативно, щоб ми встигли отримати документ до 1 жовтня. Будемо ще розмовляти на цю тему, так, і, напевно, до 1 жовтня і після 1 жовтня. Думаю, що багато буде запитань в тернополян. Дякую вам за активність, за те, що дивитесь. Ми бачили, що ще було багато дзвінків, вибачте, що не могли їх прийняти, але тему будемо ще не одноразово піднімати. Поки що поспішайте виготовляти такий електронний квиток. Дякую, що були гостем нашої студії. Кажу вам гарних вихідних, доброго вечора і на все добре.